ваш родич потрапив у ДТП. І з таким повідомленням телефонний шахрай дзвонив своїм жертвам. У мене біда. По моїй вині в больницю зараз умирає чоловік. Як умирає чоловік? Мамуля, не спрашивай мені нічого. Мені дуже тяжко. Пожалуйста, мені срочно нужны гроші. Лише за одну добу ошукав трьох пенсіонерок – 72, 86 та 87 років. Видурив у довірливих вінничанок більше 120 тисяч гривень. 28 тисяч, 2,5 тисячі доларів, 15 тисяч гривень. Що ти далі робив з цими коштами? Їхав на банкомат, міняв їх і скидував. Скидував куди? На банківську карточку. За грошима шахрай приходив до жертв додому. Тож шукали його за описом потерпілих та за допомогою камер відеонагляду. Упіймали зловмисника в одному із вінницьких хостелів. Ним виявився 20-річний житель Сумщини. У молодика вилучили мобільні телефони, банківську картку та чеки. На теперішній час порушено кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство». Його помічено до ізолятору тимчасового тримання. Триває слідство. І ми встановлюємо інших потерпілих його злочинної діяльності. Наразі поліція встановлює можливих спільників затриманого та перевіряє, чи не скоював він аналогічні злочини на території Вінниччини та інших областей. Шахраєві загрожує до 3 років позбавлення волі. Тетяна Орлова, новини, телеканал Віта.